Вітаю в ефірі телеканалу «Вечірній випуск новин». Сьогодні, 8 лютого, перша релігійна громада Полтавщини подала документи на реєстрацію нового статуту про перехід у Православну церкву України. Це парафіяни Свято-Михайлівського молитовного будинку, що у селі Устивиця Великобагачанського району. Про це журналістам Суспільного розповів начальник відділу національностей і релігій обласного департаменту культури Володимир Состін. До Полтави документи привезли двоє представників громади близько 16:30. Як це було, ви бачите на екрані. Один із представників, Віктор Рудич, каже, збори розпочалися о 9:30, об 11:00 рішення ухвалили. Прийняли про перехід із УПЦ МП у Православну церкву України. І 183 чоловік проголосувало за 179. Віднині тепер у нас буде в селі Православна церква України, а була Московського патріархату церква. Нас повинні в Україні повинна бути Православна церква України. Люди це зрозуміли і перейшли. Представник Полтавської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Миколай Довганич каже, ці збори дійсними вони не вважають. Релігійна громада Свято-Михайлівського молитовного будинку села Устивиці Української православної церкви у зборах не брала участі, тому переходити релігійна громада нікуди не переходила. Переходила територіальна громада, їм перешкоджали, тобто їх фактично не пустили у будинок культури, де йшли збори територіальної громади. Таким чином релігійна громада не могла попасти взагалі на ті збори. Будемо дивитися на подальшу реакцію даного заходу. Начальник відділу національностей і релігій обласного департаменту культури Володимир Состін розповів, що далі робитимуть із документами. Відповідно до закону України про свободу совісті та релігійні організації, протягом місяця відбувається розгляд цих документів, перевірка, і тоді приймається рішення про реєстрацію або відмову. Протягом місяця буде результат. За словами Володимира Состіна, нині на Полтавщині зареєстровано понад 1100 релігійних громад, з них майже 500 – які належать до Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаємо, 6 січня у Стамбулі Вселенський патріарх Варфоломій вручив главі новоствореної православної церкви України Томос. 15 грудня 2018 року під час об'єднавчого собору в Києві православні архієреї оголосили про об'єднання українських церков у єдину православну церкву України. Її предстоятелем був обраний митрополит Переяславський та Білоцерківський Епіфаній. Далі коротко про події в області протягом дня. Бензопилу, шкарпетки, пиріжки та дитячі малюнки бійцям на Луганщину сьогодні збирали учні і вчителі Горянської школи, що у Полтавському районі. О 21-й годині все це передадуть волонтери військовим 30-ї окремої механізованої бригади та 25-ї повітряно-десантної бригади. Заступник начальника міського управління ЖКГ не відповів журналістам Суспільного, які роботи проводить підрядник, щоб усунути протікання даху будинку на вулиці Київське шосе 54, що у Полтаві. У відповіді зазначено, що роботи проводять. Мешканка будинку Людмила Калашник каже, що ні. Голландський тренер з дитячого футболу Марк Гусінтвельд провів показове тренування для своїх українських колег у Полтаві. Це тренування – частина футбольного форуму «Полтава-2019». Про це та інше – далі у випуску. Бензопилу, шкарпетки, пиріжки та дитячі малюнки бійцям на Луганщину сьогодні збирали учні і вчителі Горянської школи, що в Полтавському районі. На придбання речей витратили приблизно 4 тисячі гривень. Це гроші, зібрані колективом навчального закладу, каже директорка Оксана Калинич. Подробиці далі. Учні та вчителі Горянської школи збирають та пакують шкарпетки, бензопилу і малюнки бійцям на Луганщину. Все це відправлять військовим 30-ї окремої механізованої бригади та 25-ї повітряно-десантної бригади. Ми ніколи не ставимо питання, яка бригада, чи служить хтось з села. Просто якщо є потреба, і ми це робимо. Для нас важливо донести частиночку свого серця, своє тепло, свою любов до воїнів, які нас захищають. І неважливо, яка це бригада.
Ось такі малюнки підготували бійцям учні 5-х та 11-х класів. Дітки, малюнки готові? Готові. Давайте сюди будемо складати. Школярка Ольга Кучеренко створила ось таке зображення. Любі солдати, хочу вам побажати сили в бою і всього найкращого, щоб ви перемогли і повернулися живі та здорові. Спасибі вам за мир і спокій. Я вірю, що ви повернетеся всі в свої домівки і що більше ніколи не буде війни. Для військових також спекли 150 пиріжків. З капустою, з картоплею і солоденькі. Солоденькі ще. З повидлом. Найбільше ми випікали 500 штук пиріжків. Це картопля. Це з капустою. Окрім колективу та учнів школи, зініціювала збір допомоги бійцям полтавська волонтерка Тетяна Таран. Там полтавських хлопців багато, тому ми їм стараємося й допомагати. Дзвонять, що потребують, там і підвозимо їм. Школи і особисто волонтери, і смаколиків домашніх їм передати. А потребують і теплих речей, і носки, і маскувальні сітки. Ось ці пакунки з допомогою відправлять бійцям на Луганщину сьогодні о 21-й годині. Вікторія Чиж, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини. У відповіді на інформаційний запит журналістів Суспільного заступник начальника міського управління ЖКГ не відповів, які роботи проводить підрядник, щоб усунути протікання даху будинку на вулиці Київське шосе 54, що у Полтаві. У відповіді зазначено, що нині причини протікання усувають. Мешканка будинку Людмила Калашник каже, що ні. За її словами, покрівля у її та ще двох квартирах протікає із 2 січня. Подробиці розкаже Ольга Гриненко. Ось стіна між 4-м та 5-м поверхом. За місяць після потопу у нас тут з'явилася пліснява. Мешканка будинку на Київському шосе 54 Людмила Калашник показує кухню своєї квартири. Після протікання даху у нас дуже постраждали стіни та підлога. Ці кадри зняті 15 січня. Тоді у кухні Людмили Калашник по стіні текла вода. Жінка розповіла, покрівля будинку почала протікати 2 січня. Я живу на 4-му поверсі, нижче від Людмили. Внаслідок протікання криші з люстри текла вода, з потолка текла вода. В світильнику стоїть вода. Ой, я боюся торкатися. Оце ж все було мокре. І тепер воно вже цвіте. Щоб дізнатися, коли відремонтують дах у будинку 17 січня, кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит начальнику міського управління житлово-комунального господарства Сергію Сінельніку. Запит ви бачите на екрані. Відповідь отримали через 2 тижні. У ній не вказали дату початку ремонту покрівлі будинку. Підрядною організацією проведено обстеження покрівлі житлового будинку номер 54 по вулиці Київське шосе, що у місті Полтава, та місць протікання. На даний час проводиться робота по виявленню та усуненню причин протікання. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міськради Віталій Худолій. Єдиний раз прийшов представник міського управління житлово-комунального господарства Орлов Дмитро. Так він представився. Він піднімався на дах, пробув там недовго. Спустився і сказав, зараз обстежувати дах неможливо, так як там лежить шар снігу і криги. Щоб дізнатися, які роботи почала підрядна організація, ми звернулися до міського управління житлово-комунального господарства. У приймальні нам повідомили, Віталій Худолій відсутній. Не було на робочому місці начальника управління та його першого заступника. Сінельник на лікарняному, Малько в відрядженні. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства з питанням, які ремонтні роботи провела підрядна організація щодо усунення протікання покрівлі будинку на Київському шосе 54. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. Голландський тренер з дитячого футболу Марк Гусінтвельд провів показове тренування для своїх українських колег у Полтаві. Воно відбулося у спорткомплексі Головного управління Нацполіції області. Це тренування – частина футбольного форуму «Полтава-2019». На цьому практичному занятті побувала наша знімальна група.
Ось так у спорткомплексі Нацполіції показове практичне тренування проводить голландський тренер Марк Гус Інтвельд. Я хотів показати тренерам, як можна будувати тренування. Після розминки є три важливих вправи. Тренування містить елементи, які потім відбуваються і в грі. Це те, про що ми будемо говорити сьогодні на лекції. Голландський тренер каже, на своїх тренуваннях займається із кожною дитиною окремо. Я хочу донести тренерам, що незважаючи на те, що діти тренуються у групі, важливо працювати з кожним індивідуально. Як це робити, я демонструю на сьогоднішньому тренуванні. Це важливо для того, щоб підтримувати дух суперництва. Це тренування – частина форуму для дитячих футбольних тренерів. На лекції та практичні заняття приїхало 70 тренерів, розповідає організатор форуму. Слухачів ми запросили з усієї України. Тут є слухачі з найближчих вам сусідніх регіонів, такі як Сумщина, такі як Харків, але є і люди з Закарпаття, які залюбки відгукнулись на пропозицію нашу щодо участі в цьому форумі, знаючи про те, що зміст цього форуму буде доволі цікавий для них. На лекціях та практичних заняттях іноземні та вітчизняні тренери розповідають про власні методи занять із дітьми. Форум стартував учора і триватиме до 9 лютого. Ігор Ізотов та Сергій Єрохов, Полтавські телевізійні новини. Ви дивилися новини. У студії працювала Карина Москаленко. Наступний випуск новин дивіться завтра о 18:40. На наступну добу у Полтаві та області синоптики прогнозують хмарність з проясненнями, без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура на Полтавщині уночі від 9 до 4 градусів морозу, день мінус 5-0 градусів. У Полтаві вночі 6-4 із позначкою мінус, денна температура від 3 до 1 градуса морозу.